Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Сьогодні у Тернополі відбулася публічна консультація на тему «Якісна і доступна дошкільна освіта». В нашій програмі ми поговоримо про такий інструмент, як публічні консультації, та про реформу дошкільної освіти. Гостями студії є Ганна Грищенко, державний експерт експертної групи з питань забезпечення якості освіти Директорату дошкільної та шкільної освіти, та Віталій Гліжинський, координатор мережі всеукраїнської ініціативи «Активна громада». Доброго вечора. Добрий вечір. Отже, яка мета консультації? Консультації всього чи саме? Саме цієї консультації, яка відбулася сьогодні. Да? Тема нашої консультації – це дійсно отримати зворотній зв'язок від вихователів закладів дошкільної освіти, від директорів закладів дошкільної освіти, а також засновників і батьків, як вони бачать якісну і доступну дошкільну освіту, оскільки саме якісна і доступна дошкільна освіта є одним із стратегічних напрямків роботи зараз Міністерства освіти, і це є одним з пріоритетних напрямків роботи уряду на найближчі 5 років. Тобто ми розуміємо, що залучалося кілька сторін. Хто саме були присутні сьогодні на заході? Сьогодні у нас були вихователі, директори садочків, а також засновники, управлінці і батьки дітей, які відвідують заклади дошкільної освіти. Це було більше у форматі діалогу чи просвітництва, так? Ви розповідали, що очікує, які зміни очікують? Безумовно, спочатку ми розповіли колегам, як ми бачимо реформування сфери дошкільної освіти, більш деталізували, скажімо, окремі напрямки, але потім взагалі публічна консультація була побудована в форматі діалогу, відповіді запитань, вільного висловлювання своєї думки. Вже в скількох містах відбулися такі заходи стосовно дошкільної освіти? Сьогодні це в нас було 6-те місто. Перше було місто Київ, потім Харків, Дніпро, Львів і, власне, сьогодні Тернопіль. Але, незважаючи на те, що ми охопили 5, скажімо так, обласних центрів і столицю, ми залучали також сусідні регіони, які знаходяться поруч з цих обласних центрів. Вони також приїжджали, брали участь у цій публічній консультації. Тобто ви вже маєте якесь бачення таке з різних куточків країни, бачення як педагогів, так і батьків. Чи можете поділитися баченням саме педагогів, як вони бачать реформу дошкільної освіти? Безумовно, педагоги більше звертають увагу на фінансування сфери дошкільної освіти взагалі, в цілому. Окрім того, також вони велику увагу звертають на їх педагогічне навантаження, на оплату праці педагогічних працівників, тобто за рахунок кого це має бути, або місцевих коштів, або державної субвенції, або в інший спосіб, наприклад, там співфінансування. Наприклад, батьки, вони навпаки більше звертають увагу на перебування дітей в садочку, на харчування дітей в садочку та інші моменти, скажімо так, більш організаційного плану, як проживають фактично діти день в закладі дошкільної освіти. І більше, звичайно, просять і прагнуть комунікації, щоб була налагоджена між вихователями, керівниками та батьками. Якщо брати саме сьогоднішній захід, жителі Тернополя, які думки вони висловлювали? Чи вони чимось різнилися від думок інших обласних центрів? Були пропозиції, які ми почули вперше, а більшість пропозицій все ж таки дійсно колеги поділяють фактично свою думку і в багатьох регіонах звертаються з схожими запитаннями. Але формулюють свої пропозиції досить по-різному. Звичайно, коли ми будемо узагальнювати, це для нас дуже добре, тому що ми будемо бачити кілька варіантів вирішення певної проблеми і нам це буде, звичайно, полегшувати, в який спосіб саме ми можемо запропонувати вирішення. Якщо конкретизувати, про що саме тернополяни висловлювали стосовно дошкільної освіти? Сьогодні говорили про зміни до типових штатних нормативів закладу дошкільної освіти. Зокрема, пропонують, наприклад, ввести додаткові штатні нормативи, додаткові штатні одиниці, вибачте. Наприклад, логопеда пропонують ввести в кожен заклад дошкільної освіти, в кожен заклад психолога пропонують ввести. Крім того, наприклад, такі нові посади інженер з безпеки життєдіяльності, з медіаграмотності, які б могли вести сайт закладу дошкільної освіти. Пропонують також помічника вихователя зробити педагогічною посадою і, власне, щоб він дійсно допомагав в освітньому процесі вихователю закладу дошкільної освіти, оскільки в нас групи закладів дошкільної освіти, здебільшого зараз дійсно в великих містах, обласних центрах, перевантажені. І виходить так, що велике навантаження дійсно припадає на вихователя групи, оскільки в нас не дотримуються нормативів. І, наприклад, якщо в нас в ясельних групах має бути 15, садових 20 дітей, то зараз набагато більших цих дітей зараховують групи. Тому вихователі просять про таку допомогу, скажімо так, з боку колег і введення ще однієї ставки на цю групу. Звичайно, ці пропозиції є цікаві, зрозумілі, обґрунтовані.
враховані, але нам це треба все буде дуже детально переглянути, перерахувати, оскільки це все вимагає значних коштів, безумовно, оскільки в нас мережа закладів дошкільної освіти досить велика, майже 15 тисяч закладів на всю країну, і, звичайно, такі нововведення потребують дуже значних коштів. Чи батьки брали активну участь в обговоренні, чи вони достатньо багато їх приходило? Бо ми розуміємо, що педагогічні працівники, вони більше зацікавлені в тому, щоб обговорити реформу, а от наскільки зацікавлені батьки? Батьки теж зацікавлені, і мені здається, в Тернополі навіть найбільше сьогодні було батьків серед всіх міст, які ми відвідали. Якщо так в відсотковому плані, трошечки більше було дійсно. Тому... Так, на жаль, ми хотіли би більше присутність батьків. Ну, є певні причини, по яким ми маємо саме таку кількість. От. Проте, скажу одразу, у нас було три цільові аудиторії. Це засновники, це вихователі, керівники закладів дошкільної освіти і батьки. Ми дуже переживали на початку, коли зводили дві аудиторії, збирали. Це керівники закладів, вихователі і саме батьків. Ми трошки думали, що там будуть певні різні бачення розвитку дошкільної освіти. Проте ми побачили, дійсно, різні бачення є, але вони протягом консультації знаходять спільну мову. І вихователі починають більше для себе відкривати позиції, що так, до батьків треба, можливо, більше уваги приділяти. Так само батьки починають розуміти, що треба більше приділяти уваги самовиховному процесу. І сьогодні звучали дуже цікаві пропозиції від батьків, які виступали в захист саме вихователів, що треба робити якісь кроки, що батькам теж треба дбати про виховання дітей. Так само і вихователі ставали і дякували батькам, що вони розуміють з розумінням до цього ставляться. Тобто ми розуміємо, що цей проект навіть став якимось таким майданчиком, де могли знайти спільну мову як батьки, так і засновники, вихователі, педагоги. Абсолютно. От, Віталію, розкажіть в загальному мету цього інструменту публічні консультації не в контексті саме цього проекту, а в загальному. Так, публічна консультація – це демократичний інструмент комунікації, який направлений на розвиток довірчих відносин між усіма сторонами процесу. Я консультуюсь, значить, я довіряю. От він і покликаний розвивати оцю довіру між усіма представниками, між працівниками місцевих рівнів до представників вищих державних органів. І між представниками, як от ми говорили вже, батьки, вихователі, засновники. От кожен має один одного почути. І от кожен один одному має довіряти, дати можливість сказати комусь, не заперечити, а послухати думку, а потім якось подумати, тому що батьки пропонують щось. Можливо, вони не зовсім розуміють, що це може бути нездійсненним, але вихователі і керівники, вони мають великий, гарний досвід і можуть сказати, друзі, можливо, так воно не вийде, але з нашого досвіду ми давайте подумаємо, а яким чином можна цього досягти, якими кроками. І це знімає дійсно напруження в громадах, і це якось стимулює людей до прийняття. Вирішення, можливо, не всіх одразу питань, а хоча б частинки. Ми взагалі в майбутньому сподіваємося, що публічні консультації стануть більше популярнішими. Вони будуть, як знаєте, невід'ємна частина політичного життя нашої країни. Тому що можна було це все написати в кабінеті, сісти, спустити туди на низи, а ви, люди, ті, хто виконуєте, ви його робіть. А вони приймають цю інформацію і дивляться, нам це треба робити, слухайте, це ж так і так не працює. Але набагато відгуки дуже гарні, що люди вдячні, що до них приїхали і їх почули, тому що їм це виконувати, своїми руками робити, і ці люди, які будуть робити, вони можуть порадити, сказати, як краще зробити той чи інший норматив або те чи інше рішення. Тому розвиток довіри, взаєморозуміння в громаді – оце один із основніших цілей на публічних консультацій. От ви якраз спілкуєтеся з громадянами, і на вашу думку, чи саме зараз готові громадяни сідати такий умовний круглий стіл і самі домовлятися, висловлювати свої пропозиції, чи готові вони саме до цього інструменту демократичного? Ті, хто побував на публічних консультаціях, вони точно готові. Як можна судити просто по відгукам людей, які приходили на консультації. Тобто, запитуючи, чи раніше ви були на таких форматах, люди кажуть, що ми не були. І вони трошки приходять, знаєте, більше висловити те, що в них наболіло, висказати. Але розумієте, коли ми висказуємо щось так емоційно, воно зачіпає обов'язково когось в аудиторії, і люди це сприймають як в свою адресу. І починається такий невеличкий напруження, виникає напруження. Коли люди вже відбули публічну консультацію і зрозуміли, що це не батл,
грубо кажучи. А це обмін думками і обмін зворотнім зв'язком, як краще, як нам разом краще побудувати цей процес. От тоді вони починають розуміти суть цього інструменту. І на наступну консультацію я впевнений, що ці люди прийдуть із іншим розумінням і не з критикою, а з такою пропозицією. Тому ті люди, які не бували на цих форматах, я думаю, що наше суспільство точно дозріло до цього інструменту, однозначно. Просто має пройти певний період, мабуть. Просто треба бути готовим до того, що може бути не геть так все легко, це не тепла ванна, а це може бути така робота, можуть бути і гострі питання. Але все насправді після публічних консультацій ми отримуємо гарний зворотній зв'язок, людям це дуже подобається, і вони говорять, що треба публічні консультації робити. І по різним, не тільки по цим темам, по різним темам і готові приходити. От якраз публічні консультації – це виключно оцей момент діалогу, навіть коли спілкуються різні сторони, чи, можливо, він має інші етапи? Які етапи от має цей інструмент публічної консультації? Етап, якщо геть в загальному брати, почути думку людей, зафіксувати і проаналізувати її. В нашому випадку ми вибрали такий формат, що спочатку ми для людей даємо трошечки інформації, щоб вони потім під час роботи в групах могли володіти більшою кількістю знань, щоб потім відповісти на ці запитання, які їм поставлені в групах. Але взагалі формат він побудований не на обговоренні, але це теж окрема тема. Він побудований на подачі пропозицій. От більше пропонуйте. Якщо ви щось критикуєте там, або, наприклад, коментуєте, зразу давайте, будь ласка, пропозиції. Тоді воно конструктивно. Ми ще запускали на цих публічних консультаціях ресурс «Ваша думка». Ми запитували у людей, це як в вигляді розминки, вправи, з яким словом асоціюється у вас публічна консультація? З одним словом. І люди там писали там по-різному. В когось це дискусія, пояснення. Робота в групах, там різні слова, але всі міста, в яких ми робили це опитування, писали обговорення. Обговорення, коли ми на початку це проговорюємо з людьми, коли ця ваша думка спрацьовує, вони всі висловлюють думку обговорення, ми тоді звертаємося до залу, друзі, бачите, важливо, щоб було обговорення. Ми маємо чути один одного, поважати один одного і стимулювати, щоб люди не замикалися, навпаки, давали свої пропозиції. От якраз цей етап обговорення вже минув. Наше місто Тернопіль є останнім саме в цьому проєкті. Які наступні дії з цією інформацією, яку ви зібрали впродовж цього проєкту? Ми отримали велику кількість інформації, велику кількість пропозицій. Тепер ми узагальнимо всю цю інформацію, буде підготовлено відповідний звіт про проведення публічних консультацій. І найголовніше те, що ми, в зв'язку з тим, що ми отримали, ми детально переглянемо всі ці пропозиції ще раз і фактично будемо розподіляти їх вже по документам. Які пропозиції можна внести в типові штатні нормативи, яке в положення заклад про дошкільну освіту, про дошкільний навчальний заклад, яке в закон, можливо, ще встигнемо про дошкільну освіту. Тобто, також, крім того, ми фактично виходили там з одним переліком документів для обговорення до цільової аудиторії, а під час публічних обговорень зрозуміли, що нам треба, збільшився насправді перелік документів, які необхідно доопрацювати і оновити. Тому ми ще раз узагальнимо цю інформацію і вже фактично будемо вносити зміни в відповідні документи. Ну і крім того, ті колеги і батьки, які не змогли долучитися до публічної консультації, у нас розроблена онлайн-форма, онлайн-опитувальник, там, де теж можна висловити свою думку, надати відповіді на певні запитання, пропозиції свої надати, і в такий спосіб долучитися. Як можуть висловити? На ресурс зайти? Так, у нас є ресурс, є теж на сайті Міністерства освіти, розділ «Дошкільна освіта» і «Публічні консультації», там є силочка на цю онлайн-форму. І крім того, на Фейсбуці теж офіційна сторінка Міністерства освіти і науки, там теж є ссылка на цю онлайн-консультацію. Скільки ще часу можуть висловлювати свої думки педагоги, вчителі чи батьки онлайн? До 23 грудня. І отже, вже які зміни передбачає реформа дошкільної освіти? Дошкільна освіта передбачає зміни в якісному плані. Тобто ми фактично розподілили реформу на дві такі, умовно, на два напрямки. Це якість дошкільної освіти, підвищення якості і збільшення, забезпечення доступності до дошкільної освіти. Стосовно доступності, будемо більше звертатись, знову ж таки, увагу
стосовно подолання черги до закладів дошкільної освіти, оскільки на сьогоднішній день понад 30 тисяч дітей перебувають в черзі на влаштування до закладів дошкільної освіти. Незважаючи на те, що у нас досить потужна мережа, майже 15 тисяч садочків по всій країні, все одно цього ще недостатньо. Тому ми знову ж таки будемо працювати над тим, щоб створювати додаткові місця, відкривати додаткові групи, будувати нові садочки, реконструювати, повертати ті садочки, які тривалий час не працювали або використовувалися не за цільовим призначенням, та в інший спосіб. Інша частина нашої роботи буде спрямована на забезпечення якості дошкільної освіти. Це, знову ж таки, дуже велике комплексне питання, яке фактично включає і оновлення змісту дошкільної освіти, зокрема, державний стандарт в сфері дошкільної освіти, базовий компонент буде оновлюватись. Будемо переглядати програму, освітні програми розвитку дітей для закладів дошкільної освіти. Крім того, потребує теж величезної роботи окремо, це оновлення освітнього середовища в закладах дошкільної освіти. Теж, думаю, будемо готувати відповідні методичні рекомендації. І крім того, дуже великий потужний напрямок – це забезпечення фінансової підтримки наших педагогічних працівників закладів дошкільної освіти, оскільки вони на сьогоднішній день, мабуть, найбільшу мають педагогічне навантаження в 30 годин, але найменшу зарплату. Прем'єр-міністр України Олексій Гончарук на своїй фейсбук-сторінці зазначив наступне. Зараз пропоную переглянути відеоінформацію. Про те, що, цитую, в наших школах та садках кожен день харчуються 5 мільйонів дітей. За 2019 рік в 38% закладів встановили порушення в організації харчових отруєнь. Це 626 отруєнь. Отже, чи будуть зміни в харчуванні дітей в садочках? Ми будемо також переглядати інструкцію з організації харчування в закладах дошкільної освіти і норми харчування в закладах дошкільної освіти. Чи висловлювали стосовно цього батьки на консультації? Так, звичайно, були, безумовно, пропозиції від батьків і дуже багато таких сучасних пропозицій, наприклад, зменшення кількості цукру в закладах дошкільної освіти, там, ну, в стравах, які там готуються, збільшення кількості, наприклад, чистої води, яку б діти могли пити, взагалі прищеплення, якщо можна так сказати, культури споживання чистої води якомога більше і так далі. Звичайно, мабуть, одна із найбільш таких розповсюджених тем, яку піднімають батьки, це є власне харчування дітей в садочках. Коли вже вступить в дію реформа? Коли планується її запуск? Реформа фактично вже розпочалася. У нас вже на сьогоднішній день напрацьовано проєкт закону України про дошкільну освіту. На сьогодні ми його повторно вже погоджуємо з центральними органами виконавчої влади. Після цього надсилаємо до Кабінету міністрів і до Верховної Ради України. Крім того, ми також розробили проєкт концепції розвитку дошкільної освіти, де фактично викладаємо, деталізуємо наше бачення, в який спосіб ми будемо забезпечувати доступ і покращувати якість дошкільної освіти. Ось, і розпочинаємо роботу над оновленням державного стандарту в сфері дошкільної освіти, базовим компонентом дошкільної освіти. Ну і далі, безумовно, інші нормативно-правові акти, положення про дошкільний навчальний заклад та інші також будемо продовжувати працювати над всіми цими документами в 2020 році. Вже цього року вчителі початкових класів проходили сертифікацію, так зване зовнішнє незалежне оцінювання. Чи планується така сертифікація серед вихователів, працівників дошкільних закладів? Безумовно, ми теж плануємо собі цей напрямок роботи для вихователів та інших педагогічних працівників закладів дошкільної освіти. І фактично ця норма вже закладена в проєкт закону про дошкільну освіту. Віталія, чи проводились в інших галузях, окрім освіти, публічні консультації? Так, проводилися. Це були публічні консультації з Міністерством охорони здоров'я. Весною 2019 року, тоді ми відвідали 12 міст України, так само охопили всю Україну. Відповідно, що була офлайн публічна консультація, так само проводилися вони в онлайн форматі. От. Ну, а крім того, що публічні консультації зараз також відбуває, ну, у нас був проєкт, який відбувався на місцевому рівні, серед на рівні міських рад, і це були такі публічні консультації спрощеного вигляду для вирішення таких хоч і простих, але локальних і важливих проблем для громадян міста, які от безпосередньо впливають на рівень і якості, на якість і безпеку їхнього життя в громаді. Ну, тому так були. От які успіхи саме цієї першої консультації з охорони здоров'я, Міністерством охорони здоров'я?
Так, на даний момент розроблений відповідний документ стосовно ліцензування лікарів. Це дуже така була важлива, чутлива тема. Лікарі допомогли більш якісніше сформувати це питання, підходи до самого ліцензування. І так само це вплинуло на документ по безперервний документ про безперервний розвиток лікарів також. Тобто, по суті, два документи напрацьовано, які на даний момент вони знаходяться в міністерстві, і це вже нове міністерство вступило в дію, і у них є весь матеріал для того, щоб впровадити ці документи в життя. Якщо говорити про закордонний досвід, чи є в інших країнах цей інструмент публічні консультації, і якщо є, то як він себе там зарекомендував? Ну так, звичайно, в принципі, ми також використовуємо зараз саме закордонний досвід, досвід Великобританії, досвід Канади. Колеги з Канади, наприклад, вони багато провели для нас різних консультацій стосовно того, як проводити ці публічні консультації. Публічна консультація, насправді, це не просто сам захід, який можна просто організувати, послухати, поговорити один з одним. Це глибока така робота аналітиків, які насправді, от в цьому і є суть консультації, збір даних, як їх зібрати, як їх правильно акумулювати, в які таблиці, в які форми, щоб потім якісно взяти і зробити аналіз. І подати вже міністерству на розгляд, скажімо так, і на формування звітної документації. От тому так працюємо над цим, над якісним збором матеріалу. Чи плануються публічні консультації запускатися з іншими міністерствами? Так, наприклад? Так, звичайно, ми бачимо, мріємо про те, що воно стане знову ж таки таким загальноприйнятим явищем, і ми би були дуже раді, щоб консультації були на рівні всіх міністерств. Чи можна вже анонсувати якусь наступну консультацію, саме яка буде проходити також і в Тернополі, щоб наші місцеві жителі долучалися до неї, висловлювали свої думки? На жаль, поки що не можемо анонсувати, але в процесі домовленостей. Де за цими консультаціями можуть слідкувати мешканці Тернопільщини? Тобто, можливо, сторінки в соцмережах, можливо, сайти? Так, звичайно. Інформацію про публічні консультації, по-перше, на сайті Міністерства освіти і науки. Вони публікують пост-релізи. Так само наша організація «Інститут Республіка», ми також ведемо комунікаційну кампанію стосовно публічних консультацій. Також можна туди долучатися до наших сторінок і також переглядати інформацію про перебіг публічних консультацій. Так само вона поширюється на різні групи цільових аудиторій, і люди також мають можливість побачити, дізнатися інформацію про це. Вже на завершення, пані Ганно, нагадайте ще раз, як жителі нашої області поки що можуть долучитися до онлайн-обговорення реформи дошкільної освіти, як вони можуть висловити свою думку? Можна зайти на офіційний сайт Міністерства освіти і науки, розділ «Дошкільна освіта», «Публічні консультації». Там є силочка на онлайн-опитувальник. Відповідно, його заповнити і надіслати нам. Або зайти на офіційну сторінку Міністерства освіти і науки на Фейсбуці. Також там знайти є онлайн-опитувальник публічних консультацій, якісне доступне дошкільної освіти, і відповідно заповнити його. Дякую, що сьогодні взяли участь у нашій програмі. Нагадаю, що до нас завітали сьогодні Ганна Грищенко, державний експерт експертної групи з питань забезпечення якості освіти Директорату дошкільної та шкільної освіти, а також Віталій Гліжинський, координатор мережі всеукраїнської ініціативи «Активна громада». До побачення!